У парку Топільчі цьогоріч створили алею «Файне місто Тернопіль». В два етапи там висадили 7 десятків катальп. Першого разу, 24 березня, посадили лише 10 дерев. Іншу частину – 60. Сьогодні. Міст багато, файне одне. Ця алея в нас, гідропарку, вона вся катальпова. Ми виконуємо в дію, вводимо гасло, яке давно вже придумане, перетворимо тополину пісню «Катальпове рай». Ми запросили всіх тернополян, будь ласка, приходьте, висаджуйте. Кожен потім покаже своєму внукові, своєму синові, що він висадив катальпу на алеї файного міста. Дякую тим, хто відкликнувся, хто прийшли допомогти нам. Ось, для того, щоб зробити це нової алеї нашого міста, катальпи дуже добре прижилися в Тернополі, їм підходить наш середовище, наш клімат, вони мають гарний зовнішній вигляд. І є така ідея поступово ті тополі, які є алергічними, замінити їх на нові дерева, які будуть катальпи. Долучилися до висадження алеї тернополяни, представники громадських організацій та влади. І оце зараз за своє життя я вже перевів таку планку за 2000 дерев. Тобто для мене це як... Це такий, знаєш, як особливий спосіб життя. Тобто, ну це є якраз спосіб життя людини, яка розуміє, що це після тебе лишиться. У мене вдома є сад, і ми з дідусем, ще з маличку, він завжди мене брав з собою, і ми з ним садили дерева. Пам'ятаю, вроді це була груша. Так, вона вже виросла, і дає плоди. Посадили вже третє дерево. Третє. Ну, тому що це треба робити, озеленювати територію. Оскільки у нас зараз дуже багато забудов. А киснення то ж треба. От. Залучили організатори студміс Тернопільщини. От, ми, це одна з учасниць. Так, я учасниця, це мій організатор. От. І ми вирішили долучитися до цієї акції. До речі, з першим деревом нам допоміг наш мер. Відтак, у парку Топільчі відтепер є катальпова алея файного міста. А вже найближчим часом у місті планують висадити сакури.